Ну, а мешканці Львова тим часом вже розпочали активну підготовку до Великодня. Скуповують продукти, прибирають домівки, постять та прикрашають пасхальні кошики. Чи не став карантин завадою для Пасхи і чи не впливає на передсвятковий настрій львів'ян – далі. Пані Мирослава змалку проживає у Львові. Тут і навчилась від батьків дотримуватись справжніх галицьких традицій святкування Пасхи. Сім'я господині вже встигла підготовити домівку до великого свята. У хаті все блистить, а у холодильнику чекають продукти до святкового столу. Тим через обмеження під час карантину жінці прийшлось змінити деякі сімейні традиції та обмежитись від гостин із друзями і родиною. Цього року все зовсім по-іншому. Ми на вимушеному карантині, тому є, ну, в цьому є свій плюс, трошки більше часу і фактично вікна помиті, все готове. Єдине залишилось пекти пасочку і крашенки. Пекти починаємо Пасху в четвер, щоб вона була свіженькою. В квартирі це набагато простіше, ніж в власному будиночку. Помиті вікна, прибрано. Єдине, зараз відмінність трошки є, за продуктами ходимо або 8 ранку, коли тільки відкривається Ашан, або вже пізно ввечері. А ось незмінними залишились родинні страви, без яких сім'я не уявляє справжнього Великодня. На свята, як завжди, пасочка. Я дуже люблю по італійському рецепту, італійське панетоне називається. Ну, як завжди, м'яско запікаємо самі. Ну, і кілька салатиків, крашенки обов'язково. У нас ось є спеціаліст по крашенках. Небайдуже до Пасхи і молодше покоління родини. Віра з нетерпінням чекає весняного свята та допомагає мамі зробити його кращим. Розмальовує писанки і навіть допомагатиме пекти запашну Пасху. Хвалиться, попри карантин їй, звісно, буде чим себе зайняти. Я купую фарбник харчовий, розвожу його теплою водою і туди макаю, як сказати, вже варені яйця, чекаю пару хвилин, витягую і все. А ось від походу до церкви сім'я цьогоріч утримається. Слухатимуть службу онлайн, не виходячи за поріг домівки. Напевно, будемо службу дивитись по телевізору. Маємо вдома свячену водичку, яка залишилась з Йордану. Ну, цього року, можливо, на службу і не підемо, сумно, але пандемія мине, все буде добре. Анастасія Ярмоловська, Андрій Борисов, час новин, 5-й канал, Львів.